Вартість постільної білизни в поїздах «Укрзалізниці» подорожчала до 80-120 гривень. Так, у вагонах категорії плацкарт і купе ціна за комплект білизни – це наволочка, два простирадла та рушник – 80 гривень. У вагонах класу СВ ціна постільного комплекту сягає вартості 120 гривень. Раніше ціна білизни в поїздах «Укрзалізниці» становила 50 та 60 гривень відповідно. Останнє подорожчання постільних речей відбулося у січні 2019 року. Тим часом за 2023 рік компанія здійснила масштабні закупівлі інвентарю для спальних вагонів. Так, протягом року було оголошено тендери на 164 мільйони 365 тисяч гривень. Мова йде про закупівлю нових матраців, подушок, а також постільних комплектів. Нагадаю, що опція купівлі постільного комплекту враховує користування матрацом, подушкою та ковдрою. Якщо у квитку не сплачено постільний комплект, інші речі недоступні для використання. В оприлюдненому прес-релізі «Укрзалізниця» зазначає, що зараз було проведено індексацію вартості білизни вперше за 5 років. Перед зміною вартості послуги компанія завершила заміну постільної білизни в поїздах. Також до кінця червня цього року буде завершено заміну матраців та подушок на всіх рейсах далекого сполучення, говориться в повідомленні. Між тим, пасажири очікують разом з підвищенням ціни постільної білизни кращої якості. Так, раніше користувачі скаржилися на брудні речі в комплектах. Розповсюдженою залишається проблема з вологою постілю. Про це пасажири нагадали в коментарях на сторінці «Укрзалізниці» у Фейсбуці.